Добрий день. У прямому ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Хвилину тому завершилася прес-конференція Віктора Януковича. Президент говорив журналістами про найважливіше відносини з Росією, ЄС, ситуацію в економіці та найближчі перспективи України щодо підписання з Європейським Союзом угоди про асоціацію. Я, коли йшов на зустріч з вами, я зробив повний пакет документів між державною комісією, от він в мене тут є, в цій папці. І є довідка така, анотації к документам міждержавної комісії, шостої міждержавної комісії. Вона також тут знаходиться. Якщо вам цікаво буде, я вам її віддам, і ви побачите, що тут немає протиставлення будь-якого курсу України на будь-яку інтеграцію. Взагалі тут мова не йде про інтеграцію, мова йде про економічні стосунки. І жодного питання не розглядалось інтеграційного. Чи в бік європейської інтеграції, чи в бік митного союзу. Безумовно, треба дати відповідь на те, чому ми сьогодні загальмували процес підписання угоди про європейську інтеграцію, про європейську асоціацію і зону вільної торгівлі. Ми її сьогодні, ми зробили цю паузу для того, щоб знайти відповідь. І це для нас дуже принципове питання, на яких умовах ми підписуємо угоду про зону вільної торгівлі. І зараз цю відповідь повинен дати уряд, який сьогодні співпрацює з об'єднаннями товаровиробників, працює з експертами, вченими і так далі. Я попросив уряд, щоб вони цю роботу організували прозоро, за участю об'єднань товаровиробників, за участю громадськості, безумовно, засобів масової інформації і так далі, щоб ми були всі співучасниками цієї дискусії і мали можливість побачити як переваги, так і недоліки цієї угоди. Це та робота, яка не була зроблена своєчасно. Президент також визнав, що політична криза в країні досі існує, і для її подолання повинні об'єднатися усі політичні сили всередині країни. Докладніше про сьогоднішню прес-конференцію дивіться у вечірніх випусках новин. Верховна Рада сьогодні могла працювати без перешкод, опозиція роботу не блокувала, втім ранкове засідання все одно тривало усього кілька хвилин. Депутатам роздали проект держбюджету, що містить понад 400 сторінок. Оскільки опозиція зажадала принаймні ознайомитися з ним, спікер оголосив перерву на кілька годин. Депутати тільки почали читати проект бюджету, але вже мають зауваження. Доходи бюджету є завищеними. Моя оцінка завищення доходів бюджету складає близько 20 мільярдів гривень. Нескладні підрахунки показують, що цифра бюджетної дірки сягає 100 мільярдів гривень. Бюджет зроблений на стабільний економічний і фінансовий год. Стабільний. І це важливо, тому що коли буде говорити, що щось відбудеться, щось не відбудеться, нічого не відбудеться. Зниження затратної частини енергетической составляющей во многих отраслях промышленности, естественно, будет дополнительным драйвером роста ВВП. Регіонали наполягали голосувати за проект держбюджету вже сьогодні, принаймні у першому читанні, але лідери фракції домовилися лише заслухати його презентацію від міністра фінансів. Про Україну говорив сьогодні і російський президент Володимир Путін. Зараз триває його велика прес-конференція, в якій беруть участь понад 1300 журналістів, як російських, так і іноземних ЗМІ. Питання про зниження вартості газу і купівлі євробондів України було першим. Володимир Путін у відповіді зазначив, що Україна для Росії є братерською країною. Підписання угоди – це допомога близьким родичам. Російський президент зазначив, що Москва не проти підписання Києвом угоди про асоціацію з Євросоюзом. Це ніяк не зв'язано ні з Майданом, ніяк не зв'язано з переговорами України.
Мы просто видим, что Украина в сложном положении, ее нужно поддержать. И у нас есть такая возможность, и мы ее используем. У Дніпропетровську сьогодні не вийшли на лінії міські тролейбуси і трамваї. Страйкують електротранспортники. Що змусило комунальників оголосити страйк, знає наш кореспондент Наталя Грищенко. Працівники міського електротранспорту оголосили страйк через те, що їм більше 2 місяців не виплачують зарплату. Кажуть, борг складає близько 20 мільйонів гривень. У міському управлінні транспорту кажуть, гроші є, але зависли у Держказначействі. Коли водії та кондуктори отримують зарплату, зараз ніхто сказати не може. Тож страйк працівники депо, а їх близько 3 тисяч чоловік, оголосили безстроковий. Це стало повною несподіванкою для пасажирів. Сьогодні вранці вони вимушені були діставатись на роботу маршрутками, а дехто навіть пішки. Это очень плохо, потому что у нас первая трамвай фактически выполняет функцию метро. Очень удобно, так сказать. Это очень плохо. А чего бастует? Да, из-за того, что транспорт не работает, я вынуждена в 63 года идти пешком. А хотелось бы, конечно, проехать на транспорте, потому что болят ноги. Водії та кондуктори кажуть, на роботу вийдуть лише тоді, коли отримують гроші. Наталя Грищенко, Євген Кутенцов, новини телеканал Інтер, Дніпропетровськ. Звичайні подвиги у неробочий час. Ніч на 1 квітня стала фатальною для одесита Павла Тишкова. 5 п'яних чоловіків жорстоко побили його під горіті. Від смерті врятував беззбройний оперативник, який кинувся на допомогу. Сьогоднішня програма стосується кожного, про міліціонерів, робота яких не закінчується після чергування. Вони рятують людей не за службовим обов'язком, а за покликом серця. Яку винагороду отримують ці люди за свою мужність і чи варто на неї розраховувати? Про це сьогодні о 18:00 на телеканалі «Інтер». І нагадую ще раз, якщо ви готові поділитися своєю історією, стати героєм програми «Стосується кожного», пишіть нам на гарячу кнопку «Подробності UA». Адресу ви бачите зараз на своїх екранах. Спортивна гордість України. Цією національною премією відзначили наших чемпіонів. У році, що минає, українські спортсмени показали феноменальний результат. Виграли 21 медаль на чемпіонатах світу і 52 на чемпіонатах Європи. То ким же пишається країна, знає Дмитро Євчин. Справжній спортивний бомонд, зірки сучасності та минулого, чемпіони світу та призери Олімпійських ігор. У незвичному вигляді, у вишуканих костюмах і вечірніх сукнях. Усіх під своїм дахом місти ВНСК Олімпійський. Можливість зустрітися з своїми старими друзями, знайомими, олімпійцями, які ти був на Олімпіаді в Пекіні, в Лондоні. Очередний раз з ними пообщатися і узнати, як діла, а потім знову роз'їхатися. У номінації «За послідовний шлях до успіху» вона поза конкуренцією. Студентка, чемпіонка і просто красуня. Фехтувальниця Ольга Харлан у 2013-му у Будапешті вперше стала чемпіонкою світу в індивідуальному турнірі шаблісток. Коли ти показуєш результат, ти привозиш медаль для своєї країни, і країна за це благодарить, це вдвойне приємно. Лауреат номінації «Всесвітнє відкриття року» Богдан Бондаренко. Наш спортсмен у 2013-му переможець найпрестижнішого турніру «Діамантова ліга». У стрибках у висоту він побив рекорд чемпіонатів світу, показав кращий результат сезону і став кращим легкоатлетом року в Європі. У номінації «Подолання» нагороду здобула Ольга Свідерська. На чемпіонаті світу з плавання у Монреалі наша параолімпійка виграла 7 золотих медалей та встановила 6 світових рекордів. Ми сподівалися, що має бути такий результат. В цьому році вийшло все. Тому загадую плани на новий сезон. Визначити кращих було непросто, кажуть спортивні функціонери. Цьогоріч було з кого обирати. За всю історію независимого українського государства це найудачніший год для олімпійських видів спорту. Олімпійський комітет був признаний лучшим олімпійським комітетом в світі. Ми претендуємо на рекорд в плані числа завойованих медалей за всі предыдущі роки. Вот так вот. По олімпійським видам спорту, не олімпійським, паралімпійським. Наступного року у них нові цілі та мрії. Їх цікавлять лише перемоги. Дмитро Євчин, Сергій Ведмідь, новини телеканал «Інтер». Вона відома кіноактриса, але перевагу віддала служінню мельпомені. Сьогодні ювілей у Галини Волчек. Перші леді сучасного російського театру 80. Про жінку зі сталевим характером, яка вже понад 40 років незмінно керує московським современником, розкаже Олена Мітясова. Усі її ролі в кіно харизматичні і з характером. Музики, ти що, чумів? Ти що, все заново начав?
Зачем? Галина Волчек довела, вона актриса поза амплуа. Грати може і фарс, і комедію. 80. Как уже говорили, 50. Та пов'язувати своє життя з кіно акторка ніколи не хотіла. Дівчинкою потай мріяла про театр. Не дуже вважати. Дуже стіснительне. Я, ну, это вся, всіх скривала свої там какие-то помыслы. Думки матеріальні, і театр в результаті став сенсом всього її життя. В одному моє блаженство. Обожать вас. Вже 41 рік Волчек керує російським сувременником. Десятки поставлених нею вистав успіх мають і у закордонної публіки. Вона приходить туди, на ту територію, вона включає все. А стати на стежку режисури акторку змусив Олег Єфремов. Пізніше, коли він піде з «Современника», трупа вмовить саме Волчек очолити театр. Тепер вона присвячує себе акторам всю і повністю. Навіть готує макарони по-шаляпінськи. Це ж все блюдо з легендою, розумієте? Воно має смисл, а не просто... Та ж сама кухня і на сцені. Щоправда, вираз готувати спектакль режисер не любить. Каже, ролями треба жити. На сцені свого театру Волчек не грала вже років з 10, а у кіно і всі 40. Проте вона присутня в кожній ролі. Це взагалі пожорщі, Оленька. Починай пожорщі. Коли інші йшли на компроміс, вона завжди обирала вчинок. Так і у взаєминах з першим чоловіком Євгеном Євстигнєєвим. Волчек сама запропонувала актору розлучитися. Не склалося і з другим чоловіком Марком Абелем. Я плачу тільки від радості, тому що вони для мене рідкий подарунок стали. Свій день народження Галина Волчек вже за традицією не святкує вдома. Вона їде подалі від метушні, там, де ніхто не турбуватиме її телефонними дзвінками. Олена Мітясова, новини, телеканал «Інтер». Сьогодні православні християни вшановують Святого Миколая. Люди вірять, що в ніч на 19 грудня трапляються дива. Особливо чекають цього дітлахи. Вони пишуть листи святому і просять в нього подарунків. За це обіцяють бути чемними і слухняними. Саме покровителем дітей здавна називають Миколай. Проте він допомагав мандрівникам, морякам і навіть в'язням, розповідає Ольга Коростельова. Ми послали листочок до раю, не забув на Святий Микола. У цей день саме малеча найчастіше згадує Святого Миколая. Вихованці дитячого будинку імені Городецького заздалегідь готуються до свята. Добрий щедрий Миколай, дуже я тебе чекаю. Принеси машинку і цукерку, мандаринку. Щоб олівці малювати і книжечку, щоб читати. Вчать віршики, малюють листівки. На звороті пишуть свої побажання. Конструктор, радіо, куклу, комп'ютер, телефон. Майже пошепки кожен загадує найзаповітніше бажання. Адже ці малюки знають, Святий Миколай може значно більше. Всім чекає маму і папу. Покровителем дітлахів Святого Миколая вважають здавна. За життя він прославився своїм добрими справами і благодійністю. Миколай був заможний, а по сусідству з ним жив бідний чоловік. Він не міг видати заміж трьох дочок, бо у них не було приданого. Тож святий потайки підкидав на подвір'я убогого мішечки із золотом. Символом Святого Миколая є також цей мішечок і таємна добра справа. Ми бачимо оцю таємну допомогу. За цим звичаєм дітям і тепер ховають під подушку подарунки. Після смерті доброго Миколая слава про нього не вщухла. Він став відомим ще й завдяки своїм дивам. Його ще називають захисником моряків і навіть в'язнів. Після смерті він явився і зупинив страту людей. Він вважається покровителем тих, хто плаває по морю. Тому що також він являвся і допомагав морякам. У нас в Києві багато храмів на честь святителя Миколая. Крізь століття люди не перестають вірити в дива Святого Миколая і навчають цієї віри дітей. Повинні вірити. Ми дорослі віримо в ці дива, а діти тим паче. Якщо в нас буде віра в душі, то я вважаю, що завжди у нас наші мрії, наші побажання завжди збудуться. Ольга Коростельова, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». А у мене поки що все. Більше новин о 17:50. До зустрічі ввечері.